Леся Українка, оповідання притча, метелик. Метелик на своєму недовгім віку ще не бачив світла. Боже, яким величним, блискучим, повабним здалося йому те світло. Він затріпотів крильцями, хотів кинутися на світло, але служниця у ту ж хвилину взяла світло і подалася геть з льоху. Не втерпив метелик. Забув своє безсилля, забув свою несвідомість. Світло! Світло! І полинув за ним. Аж ось він опинився у великій кімнаті. Там за столом сиділо велике товариство. На столі була ясна лампа. Метелик аж отерпів від того блискучого проміння і безсилий впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати зі стола, але той, опам'ятавшись, знов зірвався і почав кружляти понад лампою, щоразу все меншими і меншими кружками. Хотів побачити як найближче те ясне сонце, яким йому здавалась лампа. Чи думав же він, що там життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготить, міниться! Там світло, там тепло, там життя. Метелик летить все ближче і ближче до згубленого світла. Ох, то ж його згуба. Даремно всі відганяли його від світла. Аж ось він летів у самий полум'я. Трісь! Ото є його смерть. Лампа спалахнула, а далі знову почала горіти з такою самою ясністю, як і вперше. «Дурне створіння!» – мовив дехто з товариства. «Хто велів йому летіти на вогонь? Та й женуть його, та й ні, та й лізе! Дурному й дурна смерть!» А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув у темнім льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір, він шукав світла.